Із побажаннями злагоди у нашому спільному домі та позитиву в житті кожного вас вітає Хмельницька телекомпанія «Поділля Центр». На часі в прямому ефірі тема. Я Анна Бендюк, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. І нині ми говоримо про наслідки санітарної обрізки дерев в місті Хмельницькому, оновлення зелених насаджень чи ампутація легень Хмельницького. Як правильно назвати те, що відбулося в обласному центрі? Для того, аби згадати, як це відбувалося прологом сюжета, далі розмова у студії, за яким чином має відбуватися санітарна очистка і оновлення зелених насаджень в місті. Чи вистачає їм для Хмельницького? І що можемо зробити для того, аби справді місто було окрасою, зеленим містом, а не бетонними джунглями. Про це все говоримо в студії та спочатку сюжет. Цієї весни Хмельницький не впізнати. Одразу впадають в око дерева, над якими хтось добряче попрацював із пилкою. Це результат роботи хмельницьких комунальників, які завзято взялись за обрізку дерев у місті. Хоча вони називають цей процес омолодженням, а ще запевняють, це надасть деревам другого дихання. Проте чимало містян невдоволені таким тотальним омолодженням дерев. Вважають, що комунальники перегнули палицю, адже подекуди залишилися самі обрубки стовбурів. Бачите, як зробили? Дуже оголили. Прямо. Вже б, знаєте, що вже б взяли пеньки, зробили, та й все. Вони перегнули палку, це вже виглядає не так красиво, як колись. Ще дуже сонце із-за цього заважає. Я думаю, що їм треба зупинитися. Трохи варварсько підноситься до дерева. Трохи варварське. Но дерево мовчить, тому що дерева умирають мовча. Вони не кричать. Якщо, допустимо, дерево вже стареньке, його зрізало, на його місце посадити молоді саджанці посадити. Тому що дерево – це кислород, озон, ми цим повітрям дихаємо. У 2016 році було омолоджено по вулицях міста і парках приблизно 946 дерев. У 2017 році, за перший квартал 2017 року, було омолоджено близько 600 дерев. Це на вулицях міста. На прибудинкових територіях, якщо брати 2016 рік, то близько 50 дерев було омолоджено, а цього року 96 дерев за перший квартал. В управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради запевняють, що вибрізування дерев керується правилами утримання зелених насаджень. У 2015 році на території міста Хмельницького, в центральній частині міста, Львівський лісотехнічний університет, відділення садового парку господарства, продав нам інвентаризацію зелених насаджень. Згідно даної інвентаризації, у нас зелені насадження вік, яких вже більше 60 років. Наприклад, вулиця Володимирська, там середній вік каштанів складає 80 років. Що є вже при нормативах експлуатації, нормальної експлуатації дерев є 60 років. Тобто після 60 років дерева вже починають старіти, і через то вони переходять в розряд більш таких аварійних. Сама процедура омолодження служить для того, для збільшення експлуатаційного віку дерев. Тобто ми їх омолоджуємо, і цим дерева дають новий приріст, дають нові гілля, і ще багато років, ну як багато, ну це 20 років, це мінімум, що вони ростуть, нормально розвиваються. Я вам скажу таке, що з практики, от з 2000, почали омолоджувати дерева десь приблизно 2000 року. З тих років ще не було випадків, щоб дерева засихали чи що вони нормально переносять. Ми соблюдаємо всі норми. Тобто ми до початку вегетації і починаємо після початку вегетації. Тобто коли дерево знаходиться в стані спокою. Отже, про наслідки санітарної очистки і програму вертикального озеленення сьогодні говоримо у цій студії. Нагадую, глядачам, працюємо для вас незмінно в прямому ефірі. Телефон незмінний 61 90 60, 61 90 60. Якщо у вас є, шановний глядачу, запитання до гостей, я зараз їх представлю, або ж міркування із зазначеної теми, чекаємо на ваші телефонні дзвінки. У нас сьогодні у студії Василь Нарцисович Кабальський, головний спеціаліст відділу благоустрою управління житлово-комунального
комунального господарства Хмельницької міської ради, Микола Дроздов, директор комунального підприємства і зеленого будівництва і благоустрою міста. По ліву руку від мене Наталія Геннадівна Міронова, доктор наук, доцент кафедри Хмельницького національного кафедри біології Хмельницького національного університету, громадський активіст, та Тетяна Вікторівна Виговська, голова наукової ради Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги. Шановні гості, власне, офіційні коментарі ми вже почули в сюжеті першому, статистику. Я би хотіла, щоб кілька слів з приводу зазначеної теми сказали наші громадські активісти, потім апелювали все-таки їм чиновники, які за це відповідають. Пройшов місяць, півтора-два від того, що ми бачили в сюжеті. В квітні місяці виходив, відбувалися зйомки, власне, березень-квітень, у той період активного санітарного розчищення міста Хмельницького. На сьогоднішній день, як ви, як фахівці-екологи, оцінюєте, що відбулося? Я вважаю, що хочу погодитися із виступом хмельничан, тому що значна кількість дерев була все ж таки омолоджена або обрізана не так, як це потрібно було робити. В коментарях казали про те, що є спеціальні такі норми, правила утримання зелених насаджень, то хочу зазначити, якраз от, апелюючи до цих норм, що потрібно проводити в основному в зимовий період, дійсно, коли закінчується період вегетації. Але перше омолодження у нас починалося ще восени. Це ще стояли дерева, які мали листя, і от саме в цей період, якщо проводиться обрізка, то це, знаєте, відкриті ворота для різних хвороб. Тому тут, напевно, що на це треба зважати. Коли друга черга омолоджування проводилась, це дійсно було до періоду вегетації, але, на жаль, в нашому місті багато прикладів, коли дерево перетворювали, як кажуть так само мешканці, я підтримую це, у телеграфний стовп. Тобто стоїть стовп освітлення і схоже на нього дерево. І таким чином проводити омолодження, санітарне обрізування дерев, причому масово, так як це здійснювалось у нас цілими вулицями, це недоречно, це негарно. І, в принципі, це значно скоротить, як кажуть білоруські вчені, подальший вік життя цих дерев. Тому що дерева, маючи різну форму крони, вони по-різному сприймають ці обрізки. Залежно від породи, є дерева, які краще це переносять. Каштани, наприклад, дуже погано переносять обрізування. І тому в такий спосіб проведено. У нас є фото, я прошу режисера показати, як пережили, власне, каштани в центральній частині міста те обрізування дерев. Тетяно Вікторівно, що ви можете додати? Ваші студенти робили знімки, так? З цього приводу я якраз спілкувалася з студентами. Вони теж говорили, що вони не розуміють, для чого так псують, мало того, що псують зовнішній вигляд міста, то ще так погіршують екологічну ситуацію в місті. Тому що ви знаєте, що в нас є дуже велика проблема жари в місті, коли до 30 чимось градусів розкалена плитка, асфальт, і немає де сховатися. Раніше люди хоча б всі намагалися проходити в тіні. Ось подивіться, порівняйте, будь ласка, от як виглядають дерева не обрізані в парку Шевченка і поряд які обрізані. Спеціалісти будуть говорити, що вони потім стануть гарними, коли обростуть, і будуть вони кругленькі і симпатичненькі. Є і такі думки, що кругленькі, симпатичні, біологи і екологи розуміють, що функції цих дерев будуть абсолютно іншими. В них буде менша фотосинтезуюча можливість, в них буде менша можливість очистки повітря. Вони не зможуть створювати ту тінь, яку вони створювали, задля чого, в принципі, також дерева насаджують. Ось. І взагалі вони будуть хворіти. Тому що сам Василь Нарцисович сказав у сюжеті, що дерева старі, їм 60 років. Так ось, по-перше, я думаю, що він знає, що існує постанова 99-го року, за якою обрізати можна тільки 30% крони, а не так, якось це робиться. Це раз. По-друге, що якщо дерево вже 50 років,
то його омолоджувати вже категорично не рекомендують. Це, до речі, такі ж самі спеціалісти теж, які займалися зеленим господарством і які знають цю справу. Але ті, хто займається обрізанням, говорять, що та, що ми там будемо вибирати, де яке, як обрізати, так же ж простіше. І ще одне питання, на якому я хочу наголосити і на яке я хочу звернути увагу. Я не знаю, чи знають хмельничани, що ось ті прекрасні липи, які в нас тут були, були обрізані в центрі міста, по центру міста в свій час. Вони з бюджету міста з'їли 500 000 гривень. Про це писали в пресі, про це писали в місцевій пресі, по-моєму, навіть в Подільських вістях. Знаєте, набагато простіше обрізати дерева і забрати ці гроші, ніж посадити дерево, поливати, доглядати, акуратно обрізати. Це, звичайно, зовсім різні речі. І при цьому нормальні доходи получаються. Шановні колеги, шановні гості, представники міста, що ви на те все можете сказати? От, власне, закидають, обрізали більше, ніж треба, порушили законодавство. Хочу навести приклад. Старе Константинівське шосе. Воно було омолоджене 10-11 років назад. Цього року воно включено в план омолодження на цей рік. Якщо подивитись на вулицю Старе Константинівське шосе, то дерева там дуже великі. І несуть також загрозу. Дуже часто відчахуються гілки. Нещодавно, по-моєму, 2 неділі назад, і вітру такого вночі не було. З 2 годин ночі комунальщики були на ушах, як кажуть. 2 години на 15.80 подзвонив телефон, що впала гіляка на тролейбусну лінію. Були задіяні і МЧС-служба, і аварійні служби. І до 6-ї години ранку запустили рух тролейбусів. Там дійсно була аварійна ситуація. Півдерева відчихнулося. Це було на вулиці Трудовій. Власне, Трудова. Я хочу сказати, що омолоджувати потрібно, по-перше, з-за того, щоб було безпечно жити мешканцям, ходити під ними, їздити під ними. Так само взяти парк Франко. Минулий рік дуже часто відчахували гілки. Дуже багато було скарг до нас, що діти гуляють, відпочивають над дитячим майданчиком, ростуть дерева, над лавочками часто падають гілки. Пане Василю, зараз ви були в парку Франка? Як давно? Кожен день. Як ви оцінюєте результат того, як був розчищений цей парк? На вашу думку, там все гаразд? На мою думку, там гаразд. Було так, як сказав Микола Миколаївич, в нас кожного тижня було звернення від батьків, від громадськості, що впала гіляка, обламалася гіляка, падає, ворони сидять, все. Зараз ми провели омолодження, обили вишки цих дерев. Зняли аварійну ситуацію на даному об'єкті. Який відсоток дерев не відновився після тієї очистки в парку Франка? Чи можете сказати? По-моєму, всі не відновилися. Всі живі дерева. Ми виходили, кожен день ми проводимо це. На даний час ми... Єдине, з чим я погоджуюсь, що ми на певний період знімаємо велику кількість зеленої маси, яке зменшує виділення кисню, споживання вуглекислого газу. Зрозуміла ваша позиція, у нас є телефон і дзвінок. Погоджуємося з екологами, питань цьому немає. Але це у нас є дзвінок, далі продовжимо. 619060, слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Ви, будь ласка, не перекладайте з хворої голови на здорову. Омолодження – це омолодження, а ви їх просто познищували, більшість дерев. Є такі, які ви дійсно нормально обрізали, а є такі, що неможливо на них дивитися. І взагалі, ви знаєте, що це взагалі кримінальний злочин, отаке поводження з деревами? Щодо законодавства, якими документами регулюється і чи справді є відповідальність за необдуману обрізку, навіть якщо з благими намірами знищене те чи інше дерево? Хто може сказати? Дана обрізка, вся обрізка, процес утримання зеленосаджень населених пунктів регламентується правилами
утримання злих населених пунктів України. Там є чітко передбачені 2006 року. Там є чітко передбачені види обв'язання, коли воно проводиться, як воно проводиться. І також є вказана відповідальність за незаконне або самовільне пошкодження дерев. Там є доступення припинення росту і недоступення припинення росту. Воно там є розписані ці процедури. Омолодження, там теж передбачено видом обрізки як омолодження. При омолодженні обрізається крона, по можливості лишаються гіляки першого-другого порядку. То, що в нас фактично зроблено по місту. Щось так низько, при тому, що низько обрізається дерево, там дає мережі зовнішнього освітлення. Тому що ще багато звернень від мешканців, тому що немає освітлення, погане освітлення, гілля заступає фонарі. У нас склалося так в місті, і треба до того виходити, що в нас в одному ряді є дерева і є мережі зовнішнього освітлення, що є недопустимо. Згідно з норм ДБН, дерево має бути посаджене від кромки тротуара не менше 2 метрів, а до гіляки має бути пів метра. Це якщо брати державні будівельні норми. На сьогоднішній день нас немає. Чи дотримуються ці норми в місті Хмельницькому, зокрема? А от, власне, Попудільський. Зараз висаджені на заміну старих дерев. Попудільський напроти торгового центру висаджені нові деревця, та вони висаджені буквально впритул до дороги. Хто за цим слідкує, хто дивиться? Дерева вже фактично, вони, можна сказати, вже дуже в такому нехорошому стані, фактично вони вже всохли. Це, і сьогодні говорити про те, що, і знову ж ви зазначаєте, державні будівельні норми не витримані. Це виконував забудовник, це не комунальні служби міста, це хто контролює? Забудовник. Це все. Контролюють комунальні служби ці процеси? Будівництво контролює державна будівельна інспекція. А висадження дерев? Висадження зелених? Так само, до моменту здачі в експлуатацію контролює державна будівельна інспекція місця. Зрозуміло. Кримінальна відповідальність є, і взагалі, хто, на вашу думку, має відповідати за те? Південно-західний мікрорайон, зрізані, розчищені тополі, які почищені тополі, які ростуть на узбіччях вулиць. Так, навскидку, я живу в тому мікрорайоні, відсотків 30 взагалі не відновило свою вегетацію. Хто мав би відповідати, хто має дивитися за тим? Хто має побачити ті дерева? Ну, я так розумію, що відповідь на поверхні. В першу чергу відповідальність за те, що от зроблено. Я теж бачила ці дерева, ці тополі, які не випустили жодного листочка. Є такі, на жаль, якби знала. Довкола університету не так далеко, так? Так, саме так. Є такі, саме от якраз той приклад, що там на дереві немає жодного листочка. І тут якраз той випадок, що озеленення, розчистка під стовп. Саме так. І, в принципі, ми маємо тут вже, скажімо так, цілий комплекс проблем. З одного боку, представники житлово-комунального господарства кажуть, що ми кожного дня там буваємо. І що дивно зараз чути, що ми кожного дня отримуємо скарги. Ну, як ви там буваєте, ви бачите це гілля, яке, можливо, впаде. Ну, чого ж ви не реагуєте, а чекаєте скарги для того, щоб зараз про це отак розказати? Я думаю, що тут треба якийсь інший підхід використовувати. Зрозуміло, багато деревам в нашому місті шанс на виживання даний мінімальний. І коли ми говоримо про те, що зараз говорили, що на певний період, на досить довгий період часу у нас дійсно біомаса зелена, яка забезпечує санітарно-гігієнічні, рекреаційні функції, те, що ми сьогодні говоримо, що у нас саме досконалий засіб для очищення повітря, це не те, що ми вдома встановлюємо ці штучні апарати, і теж дуже багато зараз виникає питань щодо їх експлуатації, а це тільки виключно дерево. І от якщо не виходити з того, а як це впливає на світло, до речі, по вулиці Володимирській, мені здається, до будинків, з яких могли би скаржитися люди, там досить велика відстань, і не така вже велика крона дерева була. Є, звичайно, я можу допустити, що є такі випадки, коли там щось заступає. Знаєте, в дворах. Мова йде про двори. Про вуличне насадження, досить дивно таке чути. Тим більше, що нас... Повертаюся до запитання. Штрафи і хто мав би відповідати за те, що знищене, скажімо, не відновилося дерево? Чи так склалося? Дерево
можливо, було вже досить старим. Якщо можна, я скажу. Будь ласка. Значить, наша Всеукраїнська екологічна ліга давно звертає увагу на проблему відновлення зелених насаджень в містах, тому що у багатьох містах подібна ситуація, і в багатьох містах подібна ситуація з обрізанням. І Всеукраїнська екологічна ліга виступила проти такого радикального топінгу, вважає це знущанням над зеленими насадженнями, так воно в них і звучить, і наголошує на тому, що якщо відбувається порушення всієї постанови, на яку я вже посилалася, що відбувається обрізання більше, ніж 30% крони, то за це потрібно нести кримінальну відповідальність. Але попередньо ось неправильне ведення зеленого господарства, в тому числі і пошкодження зелених насаджень, неправильний догляд або недогляд за зеленими насадженнями, це передбачає адміністративну відповідальність. Є певна стаття, я зараз не можу точно сказати, яка, для цього є у нас екологічна інспекція, яка збирається перевіряти роботу міста з приводу якраз зелених насаджень. От вони все подивляться, знайдуть і знайдуть порушення, які... Адмінвідповідальність є? Є. Скільки це? Не готов сказати. Даний випадок ремонтує 153 стаття адміністративного кодексу. Це знищення. Тобто хто має заплатити той штраф? Порушник. Тобто зелене господарство виходить? Фактично виконує. Ну що зелене справа? Треба, як сказати, треба дивитися по факту. Чи той майстер, який спилював дерево? Ну хто? Є хто має понести відповідальність? Звісно, на кого буде складений протокол? А хто його має складати? Державна екологічна інспекція. А ви маєте право, адмінкомісія має право? Немає. По 153 статті тільки приймає рішення Державна екологічна інспекція. Тобто, а відповідно глядачам зазначу, що Державна екологічна інспекція має право вийти на перевірку, лише якщо ви, шановний глядачу, особисто напишете до них скаргу, і лише в тому випадку інспектори екологічні зможуть вийти на перевірку і зафіксувати власне порушення законодавства. В продовження розмови наступний сюжет. Чую, що до нас дозвонюються глядачі. Прошу, будьте, будь ласка, настирливіші. Сподіваюся, вдасться почути ваше запитання і, можливо, міркування зазначеної теми. 61, 90, 60, а зараз сюжет. Хмельницький зелений може стати хмельницьким бетонним. Лише одна з чисельних пересторог містян звучить так. Порівняно з іншими містами я вважаю, що зелений, але це потрібно зберігати і примножувати. Те, що зараз відбувається з забудовою міста, будівництвом інших об'єктів, воно не сприяє озелененню. Екологи коментують, на кожного жителя має бути цілком конкретна норма зелених насаджень – від 24 до 12 квадратних метрів. Натомість у Хмельницькому цей показник менше 7 квадратів. Зелені насадження мається на увазі загального користування, тобто це парки, сквери, бульвари, набережні, ну і сквери прибудинкових територій. У нас всього-навсього 10 таких, які відведені земельні ділянки під парки і сквери, і тому ми цими цифрами керуємося, що 112 гектарів, і це дуже мало. Усю зелень збираються інвентаризувати та чітко визначити межі зелених зон, аби в майбутньому на такі ділянки не зазіхали забудовники. Дерева та кущі вже порахували у центрі. Тепер на інвентаризацію чекають і інші мікрорайони. У нас дуже багато, до речі, зелених зон, які не визначені як зелені зони. Ми зараз з ними дуже активно працюємо. Міні-скверики, елементарний приклад, там, розв'язка на Західній окружній. Кожен заїзд – це 8-10, а то й 20 соток, по суті, зелена зона, яка такою не являється. Ми їх відводимо як міні-сквери, впорядковуємо, де можемо, робимо благоустрій і отримуємо прекрасні зелені зони, насправді. Проте якраз у центрі із зеленю найскрутніше. А на одній з найбільших у Хмельницькому зелених зон за адресою Прибузька 5/1 триває масштабне будівництво. Взагалі-то ділянка виділялася під будівництво закладу спортивно-здоровчого призначення, надалі були змінені цільове призначення ділянки і, до речі, не через генеральний план, якимись іншими шляхами. І там тепер житлова забудова. Ми знаємо, що це там буде 7 чи 8 будинків житлових. І, звичайно, дуже багато дерев знесено. На тій ділянці, яку викупляло підприємство, проведено інвентаризацію зелених насаджень, була нарахована претензія 360 тисяч їм сплатити.
За законом, відшкодувати вартість зрізаних насаджень забудовник може і після завершення будівництва. Інше питання – чи приживуться нові рослини? За словами екологів, щойно висаджених дерев та кущів виживають менше 10%. Тож охорона зелених зон набуває тепер особливого значення. Щоправда, на фоні систематичної зміни цільового призначення ділянок під житлову забудову зберегти рослинність буде складно. На останній сесії було як мінімум два випадки зміни цільового призначення. А якщо перевірити, то, я думаю, можна знайти набагато більше. Це грубе порушення взагалі земельного законодавства і містобудівного. Лише після зміни цільового призначення комплексно в генеральному плані можна здійснювати будівництво. Відкоригований генплан в обласному центрі презентують вже цьогоріч. У міській раді переконують, за зеленими насадженнями Хмельницький не пастиме задніх. Навіть навпаки, дерев та кущів тут буде більше норми. В плані озеленення, який ми найближчим часом представимо, і в генплані по нормах зелених насаджень все буде навіть дуже добре. Навіть, скажімо так, з невеличким перевищенням тих норм, які прописані нормативними документами. Нагадаю глядачам, працюємо для вас в прямому ефірі. Телефонні зміни 61-90-60. Нас на зв'язку чекає глядач. Слухаємо вас, далі поговоримо в студії. Добрий день. Доброго здоров'я. Скажіть, будь ласка, у мене таке питання. Наші МЧСники, хто їм дає дозвіл на зрізання дерев? Справа в тім, що десь місяць назад на Кам'янецькій 65 було дві тіли зовсім живих, два дерева. От МЧСники приїхали, зрізали їх під корінь і на тому все зібрали і поїхали. Дякую за питання, шановні гості. Хто дає дозволи? Дозвола видається спеціально створена комісія, яка при управлінні житлово-комунального господарства є. За Кам'янецьку 65 не готов вам сказати, тому що там МЧСники нічого не можуть сказати. Там дозвіл там немає дозволу. Тобто без дозволу зрізані дерева. Тобто людині знову вже треба звертатися в екоінспекцію. Треба зробити перевірку і подивитися, що там насправді. Хто це має робити? Державний курс звернемося в екологічну інспекцію. Він в нас, член екологічної інспекції, є членом комісії. Вийдемо, подивимося на місці тоді. Тобто ви можете цей дзвінок використовувати як вже безпосередньо звернення до вас? Так, читаємо, він буде, подивимося. Скажіть, будь ласка, а загалом, чи були факти свідомого залучення рятувальників для того, аби здійснити ту обрізку дерев в строки? Ні, ви маєте за омоложення? Так. Омоложення виконується тільки спеціалізованим підприємством, яке має відповідних фахівців і обладнання. Тут інші організації не залучаються. А як же ж так, Тернопільську обрізали теж рятувальники? Ні, Тернопільську обрізали зелене господарство. На Тернопільській біля церкви Тернопільська молодіжна перехрестя обрізали рятувальники. Не можу сказати 100%. Ну теж рятувальники обрізали. Добре. Шановні гості, власне, сюжет, зміна цільового призначення і зменшення кількості зелених насаджень. Що тут можуть зробити представники міста і що би треба було зробити, на думку екологів, насамперед? Новий план озеленення. Коли він має бути, коли він з'явиться? Схема озеленення, наскільки я знаю, 14 липня вона буде винесена на громадське обговорення. Ті зелені зони, які зараз є в старому генплані, вони збережуться чи кількість їх зменшиться, скажімо, в центральній частині? Вони зберігаються, плюс ще додаються нові зони. Власне, Прибузька. Дивіться, я не розумію, чого так от чекати схему озеленення, тому що, відверто кажучи, це план з пояснювальною запискою, на який широкими лініями або там трикутничками чи колами схематично показані зелені зони. Але вже от попередньо розглядаючи цю схему, ми бачили, що територія, яка вже сьогодні зазначалась, вона там позначена як зелена зона. Сьогодні ми реально бачимо будівництво, тому що відбулося зміна цільового призначення. Взагалі, на жаль, зміна цільового призначення у цих ділянок зелених зон, рекреаційних зон – це просто біда в нашому місті. Тому що
генплан, який існував, на жаль, не став перешкодою для оцих от змін цільового призначення. І на сьогодні... А в генплані був план загалом, детальні плани і загалом плану озеленення? Чи він був, чи він входив як в цей комплексний документ? В генплані були позначені рекреаційні зони. Ну, до прикладу, конкретний оцей от випадок, зелена зона, рекреаційна зона, яка відносилась до Р2, тобто там не мали будувати житлові будинки, це те, що ми на сьогодні бачимо. Це, ну, наскільки я пам'ятаю, спортивні якісь споруди повинні там мали бути і все. Відверто кажучи, ну, нічого не могли зробити ми особисто на сесії, яка відбувалася в 2014 році, коли приймався цілим пакетом зміни цільового призначення цих зелених ділянок. Тому що колективна відповідальність депутатів або колективна безвідповідальність в той час зіграла на руку. Але, на жаль, от активісти, тільки що ми бачили сюжет, говорять про те, що це продовжується в нашому місті, коли зелені зони або рекреаційні зони змінюють своє цільове призначення. Власне, 2016 рік НАСА назвало найбільш спекотним з усіх відомих, а також третім підряд роком рекордсменом. Поки що 2017 не обіцяє стати іншим. Та чи спасуть від спеки, чи спасе від спеки вертикальне озеленення? Про нього в наступному сюжеті дуже коротко і далі дуже короткі коментарі. В останню декаду травня Хмельницький заквітчали. Курс на вертикальне озеленення взяли ще позаминулого року. У 2017-му створили цілу міську програму з вертикального озеленення. І на понад 300 висячих міні-клумб спрямували цільові кошти платників податків обласного центру. Тож радіус висячих клумб розширився і охопив не лише центральну частину обласного центру. Міні-квітники на стовпах з'явилися і на Кам'янецькому мості, і поблизу залізничного вокзалу, і в мікрорайоні виставка. Біля Вічного вогню, парку Франко, вулиця Інститутська, круг на Темпі, круг біля Катіона, там, де рекламні бікборди. Розпочали цього року висадження вазонів у 20-х числах травня. Однак примхливі пелагонії, сульфінії та петунії, не пристосовані до браку вологи, уже до 10 червня подекуди зів'яли, а то й просто засохли. Власне, отака ситуація. Хто відповідатиме? Грошей виділено більше, ніж мільйон на ті всі справи. Майже 2 мільйони. Шановні гості, чи спасе від тої спеки от вертикальне озеленення? Гарно, зрозуміло, але хто вибирав ті клумби, хто вибирав ті сорти рослин, які, ну, не витримують ті спеки, чи їх не поливають? Просто? На сьогоднішній день висаджено в 304 вазах квітки. В 5 вазах із 304 по 2-3 штуки не прижилося. Решта сьогодні зробили обстеження. Не може бути 100% приживаємість квітів. А, ну, їх поливають, на них гроші. Звичайно, їх поливають. Ну, ви кажете, ви називаєте, ми прийшли, ми, оце от зйомка, лише центр міста. Ну, не кажучи. У нас якраз проблема з центром. Власне, в центрі завжди спекотніше, ніж... Що можна зробити? У нас залишається буквально 30 секунд. На що ви хотіли коли звернути увагу? Зрозуміло, що дуже гарно, це надзвичайно прикрашає наше місто, але за цим треба доглядати. От коли кажуть, що 10% приживаємось дерев, то так само приживуться квіти, але за ними потрібен догляд. А я ще хочу звернути увагу фахівців нашого міста на те, що зелене або вертикальне озеленення – це не тільки клумби. Мені здається, що треба розширювати і дійсно, щоб це вертикальне озеленення давало не тільки естетичну красу, а й кисень, затінок, вертикальні стінки, дахи, озеленення і так далі. Що ж, хочеться сподіватися, що до порад прислухаються, а ми справді доживемо до того часу, коли Хмельницький знову стане зеленим, яскравим і екологічно безпечним та комфортним для життя. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.